Так, а це вже Конопківка. То вже викриває нові. Це вже Конопківка. Що ви там, все чатко? Все має бути. Ось бачимо. Трошки, хоч молодці підсипали ями. Дивіться, вже добре зробили, правда? А там все одно ще збоку є ямочка. А дивіться, збоку того так файно зробили, то молодці. Зараз в Конопківці буде дощ падати, от бачите. Де дощик. Вон сівалочка дуже файна. Добре, що тут полежали. Всім привіт, групу! Ви на каналі Будні Агро. Сьогодні я... Йдемо, подивимося на сонячник. Кукуруза. Погода така добра. Трохи я вдома заливаю, вам покажу теж стройку. У мене сестройка діє на подвір'ю. О, та йду трохи подивитися, що нічого. Хочу вам сказати, що я сьогодні зуби полічив. В Миколинцях зубна. Дякую, що полічили, що прийняли карантин, але все одно дякую, що все було чітко. О, бачимо, сонечко світлить. Така погода. Всім моїм колегам, Вадим Мельник, Вадим Голуб, всім. Підписникам групи, дякую. І ми прогрес агро купили там. Все чітко, все класно. Всім передаю привіт, та будьте здорові, не хворійте, а трошки займайтеся спортом, бігайте. Зрання теж я почну трохи скоро бігати. Всім гарного настрою! Всім групі каналу Будні Агро та на YouTube всім привіт! Дивіться, яка красота. Зараз сонечко заходить, вечір наступає. Тут пшениця росте, дуже файна, урожай буде чіткий, не переживайте, не будьте... Все, блогери все потурбуються за вас, дивіться, як то файно. Пити я так собі думаю, а чого ж би на прогулянку на вечір сьогодні не пройтися такими краєвидами? Зараз вам скажу, що до чого. Кукуруза! Кукуруза! Ззаді, за тими горбами, соняшник. Два поля сої. А тут пшеничка. Так? Ось. А дивіться, тут ще річка тече. Ось, бачите, це все річка. Тут вже до Конопківки річка. А в шапочці я сьогодні. А знаєте чого? Та бо зимно. Мар'яна мені не дала нині нічого теплого. А так добре. Ось, зайшли ми зараз, як то кажучи, з горба вниз, сонечко не світить. Ось, вам покажу трошки озиму пшеничку. Дивіться, які краєвиди гарної озими пшениці. А знаєте що? Добре, що ті рови поробили, бо заїжджають на поля, роблять всякі проблеми, не можна таке робити. Все має бути чітко, а блогер має бути впевнений, що буде все нам файно. Будьте здорові, дивимося канал Будні Агро. Ну що, файно, пшениця, соя, кукуруза, та добре, що посадили, добре, що турбуються про нас, файно є, будьте здорові, будьте з урожаєм. Дорогі друзі, колеги, а знаєте, що мене турбує? Гарна пшеничка, правда? Дивіться, які краєвиди прикольні. Так заходить хмари, сонечко заходить. А тута сиплять далі. Дивіться. Ну чо ж на дорогу, дивіться, всякі... Йопаний бабай. Та вона ще добра? Лише ручку зробити. Через пару метрів річка. А тут пшеничка, ну скільки тут може бути? 3 метри від пшениці. Але все одно гадять. Та не бійтеся тому сказати, я вже просто не витримую. Гадові, що він так смітить. Кажіть йому в лице просто, кажи, на що ти це таке робиш? Косити треба, дивіться, які трави. Файно є, трави суперові, а тут смітять просто-напросто. Би мали встид.